Різноманітність – іще одна важлива цінність. Власне, більшість суспільних медіа мають зобов'язання про різноманітність, якого не має більше ніхто. Вони дають різноманітність в багатьох сенсах. Піклуються про мовні або культурні меншини, і це одне з їх зобов'язань. Також піклуються про інші види меншин. Але також вони надають дуже широкий спектр програм, тобто покривають усі жанри, навіть ті, які не мали б комерційної цінності на ринку,